Попри скрутну фінансову ситуацію, «Миколаївгаз» та «Миколаївгазбуд» продовжують роботу з переоформлення договорів зі своїми абонентами. Нагадаємо, з 1 липня за вимогою закону «Миколаївгаз» було поділено на дві частини. Першу, що транспортує, та другу – новостворену, що займатиметься поставками блакитного палива. Відповідно, з 1 липня змінився і розрахунковий рахунок, на який споживачі перераховували кошти. Як повідомило керівництво «Миколаївгазу», підприємство має 347 тисяч абонентів, тож зрозуміло, що у короткі строки переоформити таку кількість договорів не вийде. На останні гроші закуповуються бланки та роздруковуються анкети. Співробітники установи працюють понаднормово, аби прискорити процес. Наразі 86% юридичних осіб та 10% фізичних вже мають на руках новий договір. Закінчити процедуру за умови відновлення фінансування газівники обіцяють до кінця поточного року. 10 провідних банків, що приймають комунальні платежі, включаючи Ощадбанк та Укрпошту, направляють їх вже на новий розрахунковий рахунок. Тож у «Миколаївгазі» нагадують про необхідність кожного місяця сплачувати за спожитий газ до 10 числа і задля достовірних розрахунків повідомляти показники своїх лічильників в перші числа кожного місяця. А от ходити та вистоювати черги в абонентські відділи лише заради переоформлення договору не варто, хіба що вас приведуть туди інші справи. Мы всем потребителям разносим анкеты, потом на основании этих анкет заключаем договора. Приходить в абонентские отделения необходимо только тем потребителям, которым необходимо срочно переоформить то ли купля-продажа. Купля-продажа в течение месяца потребитель должен уведомить поставщика и транспортировщика об изменениях, потому что это касается оборудования. Второе, нужно в течение месяца обращаться к потребителям, которые сделали первичную газификацию, то ли дополнительную установку на своих адресах, и которые вступают в наследство.